Всім привіт! Вітаю вас на каналі Інтересний Ютуб. Сьогодні хочемо показати розпаковку набору викруток. Купляв ці викрутки в інтернет-магазині Розетка. Дякую за швидку доставку. Все на вищому рівні. Так, це сама коробка. Що всередині? Чек від Розетки. І дивимося упакування. Насадки. Як видно, багато їх. І самі викрутки. Якість дуже хороша, всім рекомендую для покупки. Як бачите, комплектація дуже багата. Всім дякую за перегляд, підписуйтесь на канал.